Доброго ранку. Дякую, що залишаєтесь разом із нами. У прямому ефірі на телеканалі АТР програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. З гостями цієї студії обговорюємо всі актуальні події, що відбуваються в Україні та світі. У моїй студії вже присутня Катерина Дергачова, представник Українського фонду соціальних інвестицій. І будемо розпочинати з розмови з такої теми. Щодо російської агресії, внаслідок чого з Криму та Донбасу чи не щодня виїжджають люди. В Організації Об'єднаних Націй наголошують, що переселенці змушені повертатися навіть до окупованих територій через нестачу коштів на оренду житла. Пані Катерино, хотілося б вас першочергово спитати, які ще, окрім житла, є проблеми у переселенців, які ви можете перерахувати і як ці проблеми необхідно вирішувати? Дуже дякую. Так, в Україні зареєстровано понад 1,5 мільйони переселенців. І за опитуванням Міжнародної організації міграції, близько 70% з них бажають повернутися додому саме тому, що там не потрібно сплачувати за житло. Тобто для переселенців є дві основні проблеми – це відсутність житла та відсутність роботи, а відповідно і відсутність коштів для сплати оренди за житло. І в Україні наразі немає фонду соціального житла і немає вільних бюджетних коштів, тому в Україні намагаються вирішувати житлову проблему переселенців за рахунок коштів іноземних донорів. Також є проблеми з дитячими місцями в садочках, наприклад, переважно це у Києві. І Український фонд соціальних інвестицій працює з всіма цими трьома проблемами. Якщо говорити дійсно щодо першої проблеми, щодо житла. По-перше, які плани на 2018 рік і дійсно як це вирішувати? В бюджеті немає коштів, інвестиції то приходять, то не приходять. Як бути з цим переселенцем? Наприклад, наш фонд, Український фонд соціальних інвестицій, залучаємо кошти уряду Німеччини, це грантові кошти безповоротні, саме на створення соціального житла. Ми фінансуємо будівельні роботи для створення гуртожитків та квартир. Тобто ми знаходимо приміщення, які знаходяться у власності місцевих територіальних громад, які були закинуті. Це будівлі закинутих там амбулаторій чи корпусів лікарень, дитячих садків, це колишні гуртожитки і готелі, є колишні адміністративні будівлі, є і закинуті житлові будівлі. Більшість цих будівель багато років не використовувалась, не функціонувала і не була в житловому фонді. Ми їх взяли до проєкту і створюємо житло на їх базі. А місцева влада зі свого боку, вона також долучається фінансово, тому що, наприклад, на початку проєкту вони фінансували проєктно-кошторисну документацію для будівельних робіт. Потім, коли вже завершилось будівництво, вони забезпечують ці приміщення меблями. Тобто ця проблема, наприклад, в наших випадках вирішується за кошти іноземних донорів та коштів місцевих громад, місцевої влади. І якщо говорити про плани на 2018 рік, то до кінця 2018 року ми плануємо створити близько 800 місць для проживання. Це майже 100 квартир і десь 160 кімнат у гуртожитках. Цей проєкт впроваджується в Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій областях. Ось також ви наголосили на тому, що будь-які закинуті будівлі, ви теж їх намагаєтесь використовувати для переселенців. Але під час вашої роботи чи виникають якісь такі правові перипетії з державою, якісь бюрократичні моменти? Я знаю, що багато донорів, ті донори, які намагаються будувати житло, вони стикаються з такими проблемами, як введення, наприклад, будівлі в житловий фонд. Або якісь такі законодавчі моменти на місцевому рівні. У нас, в принципі, з цим поки що проблем не було. Ми відбудували, наприклад, вже відкрили і заселили в Мелітополі 2 гуртожитки, поселили майже 50 вже осіб. Зараз на підході вже 3-й гуртожиток в Мелітополі. Наприклад, в Мелітополі таких проблем немає, і місцева влада бере на себе ініціативу і вирішує ці проблеми, заселяє. Тобто швидко проходить процедура здачі об'єктів в експлуатацію, переведення в житловий фонд. В принципі, а загалом, звичайно, є проблеми в законодавстві.
Ось так, хотілося б від вас почути. Можливо, І якісь потребує ця ініціативи проблема треба? вирішувати, як звичайно, на державному рівні. І, в принципі, про це проінформовані на всіх рівнях управління. І насправді ми намагаємось інформувати про ці проблеми, тому що ми працюємо безпосередньо з цим. І міністерства намагаються зараз розробляти зміни до законодавства. Також ми залучаємо і міжнародних партнерів, і українські громадські організації, які на експертному рівні роблять оцінку законодавства в цій сфері і намагаються давати рекомендації уряду для вирішення цих проблем на державному рівні. А поки що вирішуємо на місцевому. Ось ви також наголосили на тому, що дійсно в бюджеті мало коштів запропоновано для переселенців від держави. Як ще може держава допомогти, окрім законодавчих ініціатив і окрім фінансування? Як ще держава може допомогти? Можливо, якісь органи нові створити? Чи вже достатньо? Всі намагаються допомогти, але врешті… Я думаю, що органів достатньо, треба просто більш ефективно працювати і більш злагоджено. Тому… Зокрема, якщо говорити щодо роботи для переселенців, чи достатньо взагалі її на місцях, і чи є якісь програми розвитку та допомоги для переселенців із роботи? Зараз різні донори фінансують цей напрямок і дають можливість, вчать, як розробляти, наприклад, бізнес-плани, дають мікрогранти на започаткування бізнесу, оплачують курси перекваліфікації або підвищення кваліфікації. Місцеві рекрутери стверджують, що на місцях є робота, тому що зараз велика еміграція, відбувається відтік робочої сили, і на місцях, в принципі, є робота, як стверджують рекрутери. Просто проблема переселенців в чому? Що вони після пережитих складних життєвих обставин, стресів, вони багато хто не впевнені в своїх силах, дуже важко починати життя на новому місці, тому їм така більш підтримка нужна, мотивуюча і психологічна. Тому… І знаєте, такий цікавий момент. Дуже часто, якщо ти там хочеш орендувати житло, в тебе першочергово питають місце твоєї реєстрації. Дуже часто люди, котрі пропонують житло для оренди, вони кажуть, якщо ви, приміром, прописка Кримська або з Луганської чи Донецької областей, то у вас мінімум шансів для того, щоб отримати ось це, приміром, житло чи інше. Так, є окремі такі випадки, але, в принципі, багато хто знаходять житло і реєструється, знаходять роботу. Для роботодавців проблема що? Вони переживають, вони наймуть працівника, скільки він пробуде, чи не захоче поїхати і кинути. Вони його навчать, вкладуть в нього сили, енергію, а віддачі не встигнуть отримати. Роботодавців це також турбує. Взагалі, рекрутери стверджують, що така тенденція відбувається на ринку праці, що скоро, в принципі, пошукач роботи буде диктувати умови, тому що немає конкуренції на ринку праці. Тому і роботодавці знижують вимоги до віку, до навичок, готові навчати. Тобто просто головне мати мотивацію, бажання вчитися. Тому ми започаткували програму «Гідна праця» в 3 областях, про які я казала, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, де близько 500 осіб, як з числа ВПО, так і з числа місцевих жителів, зможуть отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації. Ми будемо вчити їх, як шукати роботу, як презентувати себе, як впевнено почувати себе на співбесідах, як складати резюме, як працювати з відмовами. Тобто це і такий як психологічний коучинг для пошукачів роботи. Також є напрямок для тих, хто хоче займатися власним бізнесом. Тобто ми будемо вивчати особистісні характеристики учасників і пропонувати їм те, що їм більше підходить. Частина з них зможе пройти курси перекваліфікації. Тобто таким чином ми сприяємо і працевлаштуванню на місцях. І ми працюємо в таких містах обласного значення, райцентрах. Тобто там також є переселенці в цих областях.
Ну, якщо говорити щодо родин, дуже багато власне родин переїжджають з окупованих територій. Багато навіть просто людей, котрі знаходяться там в Києві, проживають так або в Харкові, там до Запорізької області. Багато родин кажуть про те, що не вистачає місць в садочках, дитячих садочках, а якось бути тут переселенцям. Так, є така проблема, але вона гостра переважно в Києві. І ми в Києві також маємо проєкт спеціально для цього. Ми створюємо додаткові місця в дитячих садках. До середини 2018 року буде створено понад 100 груп додаткових в Києві. Це скоротить чергу на 2-2,5 тисячі дітей. Якщо говорити про кількість переселенців в Києві, так, черга близько 30 тисяч дітей. Київ прийняв дітей шкільного і дошкільного віку. Це, звичайно, велике навантаження на місцеву систему освіти. Тому от німці виділили кошти на створення умов. Тобто мерія нам провела ревізію приміщень, і в існуючих функціонуючих садках знайшлись приміщення, які використовувалися просто не за призначенням. Вони були в оренді, чи використовувалися як там склади. І ми от знаходили такі приміщення і створюємо понад 100 груп в Києві. І крім того, ми створили групу, наприклад, для інклюзивного навчання діток з синдромом Дауна. Є 4 групи для діток з захворюванням шлунку. Є 2 групи для діток з інклюзивним навчанням, де серед звичайних діток навчаються дітки з аутизмом. Тобто це такий важливий внесок, звичайно, і ми дуже дякуємо уряду Німеччини, що вони розуміють ці проблеми, тому що фінансова ситуація в нашій державі не дозволяє часто. Ну, зокрема, ви наголосили, що проводили ревізію, так би мовити, з представниками від Київської міської державної адміністрації. Як вони взагалі на всі ці проблеми реагують? Адже, знову ж таки, всіми питаннями, з якими стикаються переселенці, в принципі, з цими всіми проблемами намагаються вирішити їх саме волонтери. Люди, котрі, власне, не пов'язані з владою тощо. Чому так виходить? Чи ставили ви ці запитання до представників КМДА? Ну, я можу сказати, в тій сфері, в якій ми з ними співпрацюємо, в напрямку садочків, то вони активно працюють. Тобто вони майже всі приміщення, які були не за призначенням використовувались, вони віддали для проєкту. Крім того, у них є своя муніципальна програма по створенню місць. Тобто, в принципі, саме напрямок дитячих садків вони відпрацьовують, тому я не можу сказати. А щодо інших, ви трошки знаєте, спілкувалися, ймовірно, з колегами, хто в інших напрямках більш детально? Ну, я не знаю, щодо волонтерів. Волонтери зазвичай, знаєте, надають таку адвокаційну допомогу, правову, тобто вирішують конкретні такі питання побутові, правового характеру для переселенців, тобто з виплатами, з пенсіями, там, з якимись документами. Так, дуже потужно волонтери працюють. Ну, і не тільки волонтери, є громадські організації, які під це також залучають гранти і проводять відповідну роботу. Просто ми робимо такі інвестиції більш суттєві вже й в інфраструктуру. Тобто, наприклад, в дитячих садках, щоб створити групу, це потрібно відремонтувати цілу групу приміщень. Це ігрова кімната, це спальня, це роздягальня, це куточок для роздачі їжі. Тобто ми використовуємо найкращі матеріали, ми там сучасні прилади для вентиляції приміщень, рекуператори встановлюємо. Тобто це такі інвестиції більш суттєві. А розкажіть, вже якісь реакції отримували від батьків? Що вони кажуть щодо таких ініціатив? Чи є, можливо, якісь навіть побажання, щось доопрацювати? Чи ви прислуховуєтеся? Ну, щодо будівельних робіт, то, в принципі, проєктно-кошторисну документацію для ремонту, що де і як там влаштувати, це ініціатива, звичайно, місцевої громади, місцевого управління освіти. І батьки просто долучаються до контролю за цим процесом. Тому що, в принципі, ми як фінансуюча сторона,
Але є директор садочку, який як хазяїн в закладі, він за цим всім слідкує, він підписує договори підряду. Батьки часто входять в агенцію. У нас для впровадження таких проєктів створюється група активістів, які займаються цими проблемами. Тобто туди часто входять члени батьківського комітету, тобто батьки активно долучаються. І, в принципі, якість цих приміщень і ремонтів, вона достатньо висока, і то потім ще конкуренція за те, щоб потрапити саме в це приміщення. Ось, ну, в принципі, так ми працюємо. Також хотілося від вас почути вашу думку щодо того, як співіснують місцеві мешканці та переселенці на місцях. Ви знаєте, в наших партнерських громадах переселенців місцеві називають новими місцевими. Тобто вони, за нашими спостереженнями, вони охоче приймають людей, особливо якщо ці люди можуть працювати на благо громади. Це, наприклад, такі професії, як лікарі, вчителі іноземних мов, там, працівники будинків культури. Є випадки, коли переселенці починають працювати в місцевих органах влади або стають місцевими громадськими активістами. Вони створюють громадські організації. Наприклад, в Верхньодніпровську, Дніпропетровській області переселенці створили громадську організацію, написали шикарний проєкт по створенню хабу в місті для проведення спільних заходів, звичайно, за участю і місцевих жителів. Тобто вони стають часто і рушійною силою в громаді. Пані Катерино, дякую вам за цю цікаву розмову. Катерина Дергачова, представник Українського фонду соціальних інвестицій, була гостем цієї ефірної години. А ми робимо невеличку паузу, а вже після новин будемо повертатися до студії. Дочекайтеся.